Thank you, everybody. I'm grateful to be here and very grateful to be a member of Under Earners Anonymous. Дякую за те, що я маю честь сьогодні бути з вами. Я недозаробляюча і я дуже рада бути серед вас. My name is Laura and I'm recovering just one day at a time. І мене звуть Лора, і я одужую кожного наступного дня. I'm going to pause for a moment to see what my higher power wants me to say. Я хочу, щоб Вища сила сьогодні запроваджувала моя присутність сьогодні. Okay. I originally entered this fellowship in 2009 and I was suicidal at the time. Я доєдналася до спільноти у 2009 році, і на той час я перебувала в стані суїцидального стану. The reason I was suicidal was because I didn't know how to make money and I didn't know how to change that. Мені на той період здавалося, що я не знаю, як заробляти кошти, і я не знала, як жити з цим. I also felt like I had no purpose in life and I didn't know how to find that either. Я також не мала на той час мети для подальшого життя, і я не могла змінити це. Я не знала, як це змінити. When I first got to the program, I didn't want to work the steps. I just wanted the tools. Коли я розпочала працювати по програмі, я не хотіла робити по кроках, я тільки хотіла використовувати інструмент. And those tools worked for me for a while, but then I hit an emotional wall and I became suicidal again. До якогось часу інструменти працювали в моєму житті, але на певному етапі я повернулася до того, що я втратила сенс до подальшого життя і повернулася до суїцидального стану. На жаль. I'm extremely grateful for that suicidal bottom because it fuels me today, even now, to work the program. Я дуже вдячна за той стан відчаю і суїциду, тому що це було моє дно, і навіть до теперішнього часу я дуже вдячна тому стану, що привів мене в програму. Before program, I was very much an atheist, and I came from a family where I was told that people who believed in God were stupid. Я виросла в родині, в якій вважалося, що люди, які вірять в Бога, це якісь божевільні, якісь дурні. But what I did understand was step one, which was I was powerless over this disease and that my life was unmanageable. That I really understood. Але все-таки мені вдалося зрозуміти, що на той період мені вдалося визнати своє безсилля і що моє життя стало некерованим. Today I understand that I'm still powerless and that's why we work this program just one day at a time. Зараз я теж відчуваю, що моє життя не кероване, але тому я собі і вимовляю, що я кожного дня одужую. In 2017, so that was about 8 years into recovery, I decided that I didn't need program anymore because I was working my vision. У 2016 році, коли пройшло майже 8 років того, як я перебувала в програмі, я подумала, що програма мені більш не потрібна, тому що я стала використовувати такий інструмент, як бачення. I built a business, and in the year, maybe year and a half that business existed, I think I only made a few $100s. Я розпочала свій власний бізнес, і десь протягом після того, як пройшло десь 1,5 року, what was the amount? I'm sorry. A few $100s. Just several $100s. І за 1,5 року я заробляла декілька сотень доларів. And so I came back to the program in 2019 feeling very humbled
and with only $8 in my bank account. І в 2019 році я повернулася в програму, і на моєму банківському рахунку було всього $8. At that point, I worked the steps again, understanding better than before this whole one day at a time thing. Я прийшла в програму зі смирінням, тому що на цей період, на цей час я вже почала розуміти, що смиріння це саме той стан, в якому я можу працювати по кроках. I have been taken care of financially over and over again, and the miracles that have come from this program are crazy to me. Я взяла собі на меті турбуватися і стати відповідальною за свій фінансовий стан, і дива програми почали приходити. I was a student in New York City when I first joined, and even though I had a student salary, I managed to save thousands of dollars. На той період я була студенткою університету в Нью-Йорку, і навіть коли у мене була студентська стипендія, мені вдавалося сотні доларів відкладати на резерв. And when I got pregnant a couple of years ago, I was extremely grateful that once again I had lots of savings in the bank thanks to this program. І коли через кілька років я завагітніла, я була дуже вдячна тому, що я робила накопичення, тому що мені було дуже потрібно. Today my son is 10 months old, and I have been not working and looking after him for about a year now because I took off before he was born. Зараз моєму синові 10 місяців, і я майже рік не працюю з того часу, як він народився. Here he is. This is Benji. Подивіться, будь ласка, це Бенджі. Benji and I laugh together every day, and because I'm not time drunk, I'm able to look after him about I'll wait. Ми друг друга дуже любимо і перебуваємо один з одним постійно. So because I'm not time drunk anymore, thanks to timekeeping and time recording, I know that I look after him about 10 hours a day. І з тих пір, як я почала практикувати фіксування часу, я перестала бути людиною, яка зловживає часом, і я примірно собі розумію, що я займаюся з ним 10 годин на день. And I also know exactly when I'm going to be working on my business. І я точно знаю, в які часи я маю займатися своїм бізнесом. I'm part of a goals group, and every week they give me new goals. Я відвідую групу по цілях, і кожного тижня я маю наступну ціль для її реалізації. The business I'm building takes a lot of actions, and I know because of this program how to take small actions every day. Та діяльність, якою я себе присвятила, вимагає дуже багато дій, які я маю зробити, але завдяки програмі я знаю практику, яку я можу користуватися, це практика маленьких дій. I also know how to deal with the voices that tell me I'm not good enough and that there's no point. Я також завдяки програмі знаю, що робити з тими голосами всередині голови, які говорять, що я не варта або цього не варто робити. I've started to get clients, and I feel really good and proud of the business that I'm building. До мене почали приходити клієнти, і я дуже пишаюся своєю діяльністю.
And I want to share a miracle story that happened this week. Я хочу поділитися дивовижною історією, яка трапилася цього тижня. So, like I said, I've not been working for about a year, and my savings have been going down and down. Як я й казала, що протягом року я не мала можливості працювати, і мої накопичення, відповідно, зменшувалися кожного дня. I have clients coming to me, but not that many yet, and I have about 2 months worth of expenses left. Ті клієнти, які почали приходити, їх недостатньо для того, щоб почати достатньо заробляти, і тих збережень, які у мене були до цього часу, вистачить ще на 2 місяці. For a couple of weeks, I was feeling in a lot of fear, and it was stopping me from taking the daily actions that help build my business. І протягом останніх 2 тижнів я стала відчувати страх, і цей страх сковував мої дії. Я не могла нічого робити по розвитку своєї компанії. And this is exactly what my under-earning looks like. It tells me I can't, and then it makes sure that I can't by putting me in fear. І це саме той шлях, яким працює недозаробляння, саме в моєму випадку. Я відчуваю страх, цей страх мене паралізує, і я нічого не можу робити. And what I've learned in this program is to use God and other people in the program to help me with that fear. Але все, чому я навчилася в цій програмі, це використовувати Бога і використовувати допомогу інших людей для того, щоб долати цей страх. I don't know what God is, and in fact, I don't use the word God, I call it the universe. Я не знаю, що таке Бог, і в більшості випадків я не використовую слово Бог і при звертанні, я використовую слово Всесвіт. But I don't need to understand in order to pray. And so every day I was giving my fears over to the universe and saying, take them from me. Але мені не важливо звертатися до будь-якої істоти за ім'ям. Мені важливо просто віддавати цей страх Всесвіту для того, щоб долати його. And then while I felt those fears, I would continue to take very small actions, any actions that I could take when Benji was sleeping. І коли мій Бенджі засинає, коли я маю можливість займатися бізнесом, у мене немає страху. One day, Benji and I went to a meeting. It was actually an AA meeting, but one that lets anyone in, that's just within walking distance from our house. Одного дня я відвідала групу анонімних алкоголіків, відкриті збори, його може відвідувати будь-хто, і просто воно знаходиться поруч недалеко від мене, і я пішла разом з своїм сином туди. And they were very child-friendly. They had toys there, and Benji and I pushed his little stroller around for most of the meeting, and everybody there was really excited to see a baby. Там дружня атмосфера до дітей, там в кімнаті є іграшки, ми могли переміщатися в приміщенні з Бенджі, і всі люди навкруги були дуже щасливі бачити дитину. And then the next day we went back to the meeting again. На наступний день ми також пішли на цю групу міста разом. The first day I had shared that I was having fear around money, but that I had faith that God was going to take care of it. В перший день, перші відвідини, я поділилася на групі своїм страхом, що у мене не вистачить фінансів, щоб жити далі, і я розказала про це але у мене є і віра в те, що Бог допоможе мені. And then at the second meeting, after the meeting was over, a gentleman walked over to me and asked me if I was from England. А на другої зустрічі до мене після зустрічі підійшов чоловік і спитав, чи я з Англії. He said he was too, and I thought that that's what he wanted to talk about. Він сказав, що він також з Англії, і він хотів просто про це поговорити. But then he said,
he had won some money while he was drinking a month before, and he wanted to give the money to Benji. Він сказав, що в нього збереглися кошти з того часу, як він зупинив пиячити, і він би хотів поділитися цією сумою з Бенджі. And he shoved the money into my hand, and when I got home, I counted it, and it was $550. І коли я прийшла додому, в мене в руці я розгорнула, я порахувала, там було $550. And this is just one of many, many miracle stories I have experienced of what happens with money when I put my faith in the universe. І це один з багатьох моментів дива, які відбуваються, коли я відвідую і використовую інструменти програми з того часу, як я стала це робити. There are some other things that the universe wants me to do in order to show up in recovery. І це одна з невеликих речей, які я маю виконувати за вимогою Всесвіту. Це те, що я маю не ховатися, як це вимагає програма. One of them is that I need to take personal inventory of myself. Ну і, по-перше, мені важливо робити власну персональну інвентаризацію самої себе. I grew up believing that the reason, how do I say this? I grew up believing that the problem around money was the capitalist system. Я зростала з думкою, що проблема з грошами вона полягає в тому, що я живу в країні з капіталістичною системою. I hated rich people and I blamed them for the poverty of everybody else. І я ненавиділа багатих людей, я вважала їх винними в тому, що інші люди є бідними. But part of my under-earning disease and my debting is that I was also a compulsive thief. І частиною моєї хвороби це було також утворення компульсивних боргів. And so while I talked about the need for a world that was based on equality, I was also stealing from people. І в той період я зрозуміла, що це проявляється в тому, що я крала кошти. That led to a lot of internal conflict and a lot of shame. І це призводило до багатьох внутрішніх конфліктів і до внутрішнього сорому. Because of that conflict and shame, that was another reason why I couldn't take action around making money. І завдяки тому стану, що я відчувала сором і відчувала незручність від того, що я робила, я не могла працювати і робити щось з грошима здоровим способом. Working the steps with my sponsor taught me that I had to get rid of that guilt and shame if I was ever going to recover from under-earning. І мені спонсор сказав, що якщо я хочу позбутися симптомів недозаробляння, і я маю позбутися цього стану вини і стану сорому. I had to make amends to nearly 100 people and tell lots of people that I had lied to them and that I had stolen from them. І я мала в 9-му кроці дуже багатьом людям возмістити шкоду, яку я їм наробила, сказати їм, що я їх обманювала і я крала в них кошти. Every time I told someone I stole from them, they would treat me with such love and respect that I would cry. Але кожного разу, коли я зверталася до людей і повідомляла їм про це, вони віддавали мені дуже багато теплих почуттів і співчуття. I think it's because people
aren't used to being apologized to in the way that we do it here. Я навіть доводила, от це відношення доводило мене до сліз, і я зрозуміла, що люди поступали зі мною так, як нас вчить програма. Before recovery, I would say sorry a lot, but I always said it so that you wouldn't hate me. І якщо я до програми, я би сказала, просто пробачте, вибачте мене і, будь ласка, не відчувайте до мене ненависті. But the steps taught me to say, I did this and it's wrong. How can I make it better? Але програми навчили мене сказати по-іншому. Я помилилась. І скажіть мені, будь ласка, як я можу це рознести? And it also taught me that I was doing it to save my own life and not so that people wouldn't hate me. Мені також я мала сказати, що люди не мають відчувати до мене ненависті. Because I continue to make amends, I don't have guilt and shame. Оскільки я продовжую возміщати людям шкоду, відшкодовувати шкоду, я перестала відчувати сором і провину. I still do have self-doubt and I have fear, but that's what I use the steps for today. І я до цього часу відчуваю і страх, і відчуваю, я не впевнена в тому, чи коректно я роблю, але кожного разу я використовую інструмент четвертого кроку. I also use the steps when I have any resentment. І кожного разу, коли я відчуваю резентмент, я використовую інструменти, які рекомендовані програмою. Again, I'm doing it to help myself, not to be a saint or a good person. І я роблю це лише для того, щоб допомогти собі, але не стати святою і не бути хорошою. If I have fear, I can't work on my business. If I have resentment, I can't work on my business. І якщо у мене є страх, я не можу працювати на свій бізнес. Якщо у мене є резентмент, я також нічого не можу зробити для розвитку бізнесу. I have to be a clear channel in order to help myself. Я маю бути чистим каналом для того, щоб я могла допомогти самі собі. When Benji was 4 months old, Benji's father decided to end our relationship. Коли моєму Бенджі було 4 місяці, його батько вирішив завершити відносини зі мною. I had fear and I had resentment around that. І щодо цього у мене є і страх, і резентмент. I decided in that moment that I was going to be okay and I was going to be happy no matter what my life looked like. Але я вирішила для себе, що я буду щасливою і не зважаючи на те, як виглядатиме моє життя. And I was going to do that by putting my entire life in God's hands because obviously I don't know what it's meant to look like. І я просто вирішила віддати своє життя, свою волю Богові, тому що я не знаю, який спосіб буде саме для мене щастям. And so I decided that the only thing I could control was how I showed up and that I wanted to show up as a good mother and a good ex-partner and a good co-parent. І я вирішила, що кращим шляхом виразити, яка я є відповідно до духовних принципів, це яка я хороша мама, яка я хороша екс-партнерка і яка я жінка. And so I used 10 steps and tools that are not 12-step related to clear myself out of the fear and resentment.
І я використовувала крок 10 як інструмент основний для того, щоб позбутися резентменту, ну і деяку практику, яка не стосується програми, щоб позбутися того стану. I also leaned on this program a lot, and I made a lot of phone calls. І я також дуже сподівалася на те, що програма мені допоможе, і я зробила мільйон дзвінків. Because part of what I learned when I relapsed was that I have to maintain, I have to keep being vulnerable. Що я зрозуміла, що мені, я маю усвідомити в тому, що я людина і я вразлива як людина. The first time I was in program, I became a program superstar, and I stopped admitting that I had any fear and any problems. І коли спочатку я приходила в програму, я вважала себе зіркою програми, я приходила на групи і я там зіркувала. I had a lot of sponsees, and I enjoyed being a guru. У мене було дуже багато підспонсорних, і я вважала себе гуру програми. And that's what led to my relapse, I think. І саме це призвело до того, що я зірвалася з програми. And so when Benji's dad left, I knew I had to show to all of my program friends that I needed help. Але коли мій екс-чоловік пішов, я зрозуміла, що мені не треба більше демонструвати таку постать в програмі. Я маю звернутися до друзів по допомогу. And now, a few months later, we're still not a couple, but we are able to parent Benji together lovingly and in a way that I'm really proud of. Ми зараз не є партнерами, але ми можемо турбуватися разом за своєю дитиною і поводити себе настільки гідно, що я навіть відчуваю гордість від цього. And I'm not wasting my precious time that I need to build my business on being resentful. І я не витрачаю свій цінний час на резентмент, я краще використаю цей час на розвиток своєї діяльності. I had a session yesterday with a client, and it went so well that I was just filled with joy. І вчора у мене була сесія з клієнтом, і вона пройшла настільки класно, що я відчувала просто радість від цього, від такого спілкування. In the past, things going well would often lead to under-earning for me because I would be scared that I wouldn't be able to do as well next time. Допрограмний досвід було так, що коли я відчувала гордість за те, що я роблю, воно проявлялося в тому, що я відчувала невпевненість, що так само вийде наступний раз. And the reason why we need the steps is to become more and more humble, because I understand today that if it goes badly, I give it to God. And if it goes well, I give it to God. І програма мене навчила просто смирінню. Якщо піде хороше, я віддам це Богові. Якщо піде не дуже гарно, я так само віддам це Богові. My business requires that I can use my intuition. And so if I'm trying to be a guru or somebody who is wise, then actually that backfires on me because I can't access my own channel to the universe. Моя діяльність пов'язана з роботою моєї інтуїції. І як тільки я відчуваю себе гурою або якоюсь зіркою, мій канал закривається, я не можу бути хорошим фахівцем. Sorry, the phone is ringing here. What else do I want to say? How long do I have left, Sherilyn? You're almost at 10 minutes. Like literally 10 seconds. Okay, hang on. 10 minutes left. Surely I've been talking for a very long time.
We're only halfway through? We're only halfway through. Sorry. I'm Holy just setting moly. the All timer right. for another 5 minutes. Okay, fabulous. All Wait, right. another 5 minutes or another 10 minutes? You said 40 minutes. Yeah, another 5 minutes. Okay, perfect. All right. Gosh, so this is a time abundant meeting. All right. So let me talk a bit then about my goals group. Goals, I'm sorry. Group, Я goals group. Я хочу розказати про свою групу по цілях. So I decided about 2 years ago that I needed to take my recovery to a new level. І я хотіла сказати, що пару років тому я вирішила, що я маю перевести своє одужання на вищий рівень. A lot of the beginning of my recovery was about trying to discover what my vision was. На початку одужання мені все хотілося зрозуміти, в чому моє відкрити для себе своє бачення. And I could feel that I was now closer to understanding that vision, and I wanted a goals group to help me with that. І я ніяк не могла досягти цього стану, що я маю ясне бачення, і тоді я перейшла до маленьких цілей, як зменшення, як полегшення задачі цього. So I said on one of my meetings, you know, I'm looking to form a goals group, and if you want to join, then contact me. І тому я знайшла групу по цілях, і якщо ви хотіли б доєднатися до такої групи, ви можете до мене звернутися, я дам контакт. And I trusted the universe to bring people, and in the end, there was 8 of us. Ми розпочали групу, у нас була багаточисельною, але на кінці залишилось зараз 8. We meet every week for an hour on Zoom. Ми зустрічаємося кожного тижня на часу на 1 годину в Zoom. We have all worked the steps in this program, and we all work a very solid recovery program. У нас у кожного позаду робота по кроках, і ми маємо кожний солідний досвід одужання. The group has actors and engineers and coaches. А в нашій групі актори, інженери, коучі. And we're all over the country and lots of very different ages. Ми з різних країн світу, і ми різних возрастів. The first thing we did was we took the goals pages and we worked them together. Що ми розпочали, з чого ми розпочали, це взяли листок по цілях і просто почали по ньому працювати разом. Each week we would answer 1, 2, or 3 questions, and we would read the answers to each other. Кожного тижня ми ставимо 1, 2, 3 запитання, і кожної нової зустрічі ми відповідаємо на ці запитання. At the time, I was pregnant and I had a lot of uncertainty about what my life was going to look like. Коли я була вагітна, моє життя виглядало для мене дуже невпевнено, і тому мені було дуже непросто. We each used those goal sheets to create a vision and then to create goals in lots of areas of our life. Ми використовували цей інструмент, просто формували бачення, потім розподіляли на цілі і розподіляли на кожну сферу життя. One of the areas that I knew I struggled with the most was having fun and play. Одна із сфер, на яку я не хотіла звертати увагу, це радуватися життю. And today I have more fun and play in my life than ever, and it's because of Benji. І тепер у моєму житті дуже багато іграшок і багато радощів завдяки Бенджі. And I think that's a good example of how
we never know how something is going to be resolved, but we just put it out there. І я зрозуміла, що ми ніколи не знаємо, яким буде результат цього планування, через яке нам буде, через що нам буде дано те, що ми запланували в певній сфері. My goals group have been there every step of the way as I've built my business. Моя група по цілях допомогла мені в кожному кроку, в який я ставила ціль, задачу в своєму бізнесі. They've helped me to build a website, to hire a photographer, Вони допомогли мені зробити веб-сайт, знайти фотографа, to create a really beautiful blog with lots of great writing, зробити дуже вдалий блог, в якому є красиві ілюстрації і тексти. They helped me make decisions about how to create the financial structures of my business. Вони допомогли мені сформувати фінансові розрахунки в моєму діяльності. And I feel like every single week I show up not knowing what to do and I leave knowing what to do. І кожного тижня у мене буває відчуття, що я навіть не знаю, що робити наступного тижня, але після зустрічі у мене з'являється, що мені робити далі. And I want to end by saying that I talked at the beginning about the steps and now about the tools, and that's what makes this program great, the two together. І я хочу на завершення сказати, що я розпочала розповідь про кроки, а потім я завершила розповіді про інструменти, і саме це поєднання робить програму надзвичайною. And if you're new and it feels overwhelming, start with the steps. І якщо ви новачок і ви хотіли б розпочати нове життя, розпочніть з кроків. Thank you for letting me share. І дуже дякую за те, що дозволили мені сьогодні поділитися з вами. Thank you so much, dear Laura. Amazing, yes, amazing sharing. Thank you. Дуже дякуємо Лорі. Надзвичайний виступ. And we have Q&A session. We can start that. And I saw firsthand from Marianne, and Marianne, you're welcome with the question. Or maybe you have a sharing. Yeah, Marianne. I was just applauding Laura. Oh yeah, I see. Laura, Marianne розмістила ладошку в чаті, щоб просто поаплодувати Лорі. Yeah, thank you so much. Thank you. Sherilyn, you're welcome. Thank you so much, Laura. That was absolutely amazing, inspiring, and I could relate so much to what you shared. I'd like to well, first I want to say that I've been dealing with health issues, significant health issues, which have played a big part in my under-earning story. I'm in temporary housing without a home of my own currently, and I've gotten out of that before. I've been in since 2011. And I was homeless once before with my son, who was 16 at the time and a junior in high school, and got through that thanks to the program and action meetings. I'm wondering, I'd love to know a little bit more about the structure of your goals group, and if you're familiar with the Prospera team, and if it's anything like a Prospera team, or if it's anything like the tools game, which I've done the tools game. Yeah, I the miracles too, you know, I can relate to that. But yeah, so if you could answer that, thanks. Laura, just a moment for translation into Ukrainian.
Yes, thank you so much. Шерілін сказала, що їй дуже сподобалося спікерський. Вона вражена і вона натхненна тим, що вона почула, тому що дуже багато відкликнулося. Її недозаробляння пов'язано з багаторічними проблемами зі здоров'ям, і її історія одужання з 2011 року вона також пов'язана з тим, що вона опинилася в скрутній ситуації з дитиною, якій було на той момент 16 років, вона навчалася в середній школі. І вона хотіла спитати, скажи, будь ласка, яка ж структура тієї групи по цілях, в якої ви проходите свої етапи планування життя? І чи знаєш ти щось про групи, які називаються групи процвітання? Скажи, будь ласка, і чи граєте ви в гру інструментів? Тому що я вважаю, що вона дуже ефективна, і я також її займалася. Дякую. You're welcome. Thank you. So I'm not familiar with the other two things you asked about, Sherilyn, so I'm not sure. But the structure, we actually decided the structure ourselves, and we decided it after I spoke to other people in the program about how they structured theirs. Я, на жаль, не знаю про ті дві речі, про які ти пригадала, Шерлін. Я не знаю ні про групу процвітання, ні про гру в інструменти, я не знайома з цим. Ми просто вирішили організувати групу по цілях, і я запропонувала, коли стала така можливість, і люди доєдналися до неї. I spoke to 2 or 3 people who had different structures. Я звернулася до 2-3 людей, які мали подібний досвід. And then the first time we met on Zoom, we spent the whole time talking about what we wanted the structure to be ourselves. І я запитала цих 2 людей про зустріч, ми зустрілися в Zoom і проговорили кожний про те, що б вони хотіли би укласти в той спосіб планування, який вони бачили, і вони розпочали це. That was important to me because the traditions tell me that we have to make decisions collectively. Це було дуже важливо для мене, тому що відповідно до традицій ми маємо приймати колективно рішення. And I think one of the things that under-earners do is we join things and then we don't like how they're structured, and so we fight them. І було дуже важливим для нас, як для людей з недозароблянням, узгодити наше бачення того, як ми маємо зустрічатися, як ми маємо організувати ці зустрічі, тому що основний симптом недозаробляючих – це доєднатися до будь-чого, потім це ненавидіти, але все одно ходити. And so this way we've made the decision all together, and so there's nothing to fight. І тому ми просто випрацювали спільне бачення, як ми маємо обговорювати на зустрічах свої питання і не боротися з тою організацією, яку ми узгодили. Thank you so much. I really appreciate that. And I can relate to that. That's part of the difficulty with my living situation, because I came into a situation where there were sort of unwritten rules and I had no say in them. And we're now actually going for, the 3 of us are going for counseling to try and create some structure that will work in this situation. So yeah, that makes so much sense to me. And yeah, I will put it out there too to anyone else, anyone here. I would love to start a goals group, a goals action group myself. So I'm gonna put it out there. Thanks. Мені дуже резонує те, що чим ти поділилася,
тому що я скільки зверталася до людей, щоб організувати таку саму групу, я просто отримувала дуже багато відмов, і це те, що вам вдалося, це дуже класна річ. І якщо хтось із групи хотів би зі мною організувати таку саму групу, я була б дуже вдячна і дуже рада, якщо б нам це вдалося. Thank you, Sherilyn. Thank you for the invitation and a good idea. Yes, it's really brilliant. Ми відкриті для сесії запитань і відповідей. Будь ласка, якщо є запитання, ви можете підняти ручку, і ми поспілкуємося з Лорою. Да, Сергій, будь ласка. Зараз я вімкну мікрофон. Дякую, мені теж було дуже цікаво послухати сьогоднішнього спікера і послухати, і подивитися на неї, тому що я розумію, що це людина, яка зіткнулася з досить великими труднощами у своєму житті. І мені приємно бачити її, і бачити, і чути про те, як у неї виходить із цими труднощами справлятися. Я хотів запитати, що вона має на увазі, коли розповідає про невеличкі кроки, невеличкі дії. І як це у неї працює? Дякую. Sergey is very excited with how you cope with the challenges of life, and he's happy to hear that you faced not very easy situations in your past, and nevertheless he's happy to see you and to hear a lady who is coping with what is in store with her, and he is very proud to see you. And his question is, you mentioned that you practiced in program the way of small steps and small actions. How it works in your experience and what it means. Okay. So before program, I thought that an action looked something like build a website. До програми мені здавалося, що одна дія – це створити сайт. And then I would get very overwhelmed and either do nothing or be up all night worrying. Але потім у мене все вийшло так, що я просто втомилася від цього обсягу роботи і дійшла до того, що я перестала хоч щось робити. So when I decided to build my website, I took that straight to my goals group. І коли я вирішила, що я створю свій веб-сайт, я прийшла на цією ідеєю на групу по цілях. And they helped me to determine one action, which was to decide which platform I would use to build the website. І вони розпочали з того, що вони мені порекомендували розпочати, на якій платформі я б хотіла розмістити цей сайт. And part of that was finding out how much each platform cost and being clear about the numbers and what I could afford. І просто розібратися з тим, і скільки коштуватиме на кожній платформі розміщення, і скільки я маю платити далі за розміщення. I knew one of the things I wanted was good photography on the website. Хороша річ, про яку я дізналася, це розміщення хороших фотографій на сайті. And my under-earning thinking told me I couldn't afford that. Але моє недозаробляюче мислення сказало мені, я не можу цього дозволити. Someone in my goals group told me to take a small action of putting an advert on a website. І хтось із групи порекомендував мені розмістити фотографію атлета на вебсайті. And the website is
somewhere you can find people to work for you. Я перепрошую, розмістити оголошення на сайті про те, що я шукаю людину, і це дуже допомогло. So one week, my small action was to write the advert to hire someone as a photographer. І моєю наступною ціллю було розмістити це рекламне оголошення для того, щоб найняти людину як фотографа. And then the next week, my actions were to sort through the people who had responded to the advert. На наступному тижні у мене було завдання проглянути всі резюме від людей, які відгукнулися. Because I had been very clear in the advert about what I could afford, До того часу я точно знала, яку суму я можу собі дозволити на послуги фотографа. I went into the relationship with a clean, in a clean way. І я уклала співробітництво, мені вдалося з дуже ясним баченням. I ended up finding a young student who wanted more experience. І мені вдалося знайти молоду людину, студента, який просто потребував практики. She loved the service that I provide, and so I also paid her partly through giving her the service. І ми домовилися, що я зможу допомогти їй з тими послугами, які я буду надавати, і таким чином ми з нею розрахуємося. So then another action was one day we had a photo shoot together. І одного разу, наступна дія, ми мали спільну фотосесію. And then the next action was to take the photos she gave me and to choose my favorites. А наступною дією було розібратися з тими фотографіями, які вона зробила, і обрати найкраще. Like I said, each time I show up to the group, I'm confused about what to do next because my under-earning thinking confuses me. Як я казала, що кожного разу, коли я приходила на групу по цілях, у мене не було ясного бачення, що зробити або що я маю робити наступний раз. Але коли я завершувала спілкування в групі, у мене було чітке завдання, що я буду робити далі. But the reason we can help each other is because I can see your stuff clearly and you can see my stuff clearly. Як це працює? Це працює завдяки тому, що я перед вами відкрита повністю з тим, що я маю зробити, і ви відкриті переді мною з тим, що ви маєте зробити. And so when somebody said, well, now you just have to pick your favorite photos, I was like, duh, yeah, of course. І мені хтось може нагадати, так, я ж мав подивитися твоє фото, ти мала продивитися фото, і сказав, ой, да, дійсно, мені треба обрати. And that's how everything I do in my business happens. I'm confused and I come with something and then I come away with small actions to do that week. І таким чином я просуваюся в своїй бізнес-діяльності, я приходжу в стані, в якому я не розумію, що мені робити далі, я обговорюю з іншими, і я отримую завдання, і таким чином я розвиваюся. And if there are actions that are on my list that I'm not doing, І якщо є певний пункт в моєму переліку, який я не розробила, then I have steps and tools to help me. у мене є програма, кроки і інструменти. І я маю це виконати. Sometimes I need to work the steps because I'm not taking the action because I'm scared. Іноді мені краще до того, як зробити певну дію, мені треба пригадати, що рекомендує робота по кроках, застосувати інструмент і потім зробити певну відповідну дію. And sometimes I need to use an action partner or have an action meeting in order to be able to take it. А іноді мені доводиться відвідати групу по діях і
або зустрітися з партнером в подіях для того, щоб я дійсно вже пішла і робила те, що мені треба. Does that answer your question? Чи я відповіла на твоє запитання? Дякую. Мені буде дуже цікаво, і мені здається, що відповідь досить докладна і все зрозуміло. Ще раз дякую. Sergey is very grateful for your answer. It's very clear, and he understood it in a very clear way. Thank you so much. Leanne, do you have a hand? Oh, I would, yes, I would just, I just want to say thank you, because in the midst of this call, I got a call back from a lawyer, and listening to Laura and how you pray to have fear removed helped me make a very successful phone call that I was really scared to take. Ліан поділилася досвідом, що протягом сьогоднішнього часу їй телефонував її адвокат, і вона якраз почула про те, як Лора розповідала про те, як вона подолає свій страх, і саме це надихнуло її і надало їй сили, щоб подолати свій власний страх при розмові з адвокатом. Їй дуже це допомогло прямо під час нашої зустрічі. That's great, amazing effect and vibration. Thank you so much. Sherilyn, you're welcome. Thank you. I know I'm double dipping, so if there's anybody else who wanted to go before me, feel free. But what I wanted to say was, I'm very excited being part of the World Service Conference approved literature committee with some of the literature that is coming out, one of which is the newcomer and beginners booklet that Rena is working on with Tamara. And I'm trying to remember if there's a section in there on accountability groups, but this definitely qualifies as one of the accountability groups, like the Tools Game and the Prosperity Team. And they are a great tool in moving program forward, especially if someone's already worked the steps. So thank you so much for your clear, concise, powerful example. Шерлін подякувала знову Лорі, і під час її виступу вона сказала, що їй дуже спало на думку, що вона гордиться тим, що є членом літературного комітету літератури, яка затверджена Всесвітньою конференцією, і вона дуже горда тим, що ми якраз зараз працюємо над буклетом для новачків із Тамарою і зі мною. І вона сказала, що те, що сказала Лора в програмі для новачків, дуже важливо. Це і те, що згадала Шерілін, це інструменти, ігра в інструменти, це група по процвітанню, група по цілях і діях. Це найважливіші речі, які працюють для тих, хто вже пройшов кроки і пропрацював кроки АНЗ. Те, що вона почула від Лори, це саме так ярко, ясно, як це має працювати у тих, хто одужує. І вона дуже вдячна Лорі. Thank you so much, Sherilyn, for mentioning these great tools. And thank you, Laura, for your practices. And it's very important, really, from under earning and under being. Great experience. Thank you so much. So the question is, can we get Laura's contact information? Шарлін запитала, чи можливо отримати інформацію контактну Лори. I'll post it in the chat. Лора залишить контактні дані в чаті. Do we have a minute for questions? For one more question, one more share. I think so. Yes. У нас є ще час на одну або запит, або питання, або поділитися враженням.
Лора залишила контакти в чаті. Laura, I have a question. I think that I'm as a human being, as under Anna, I give myself inner right to make mistakes as a human being. So I consider that relapses refer to these mistakes. How do you consider that it's time to come back, and what actions maybe you use intuition, maybe you use other instruments as attention or consciousness or mindfulness. I don't know how to say, but how do you come back? I will translate just a moment. Я запитала Лору, скажи, будь ласка, я відчуваю себе як людину, яка робить помилки. І до помилок я відношу зрив. Скажи, будь ласка, які інструменти ти використовуєш тоді, коли ти розумієш, що час повертатися? Чи то інтуїція, чи то увага, чи то усвідомленість? Що тобі допомагає? Please, Laura, can you answer? Thank you. The short answer is I have a very different relationship today with what it means to do something wrong. Основна річ, які я зараз знаю, і які я точно усвідомлюю, це що таке помилка. I used to think that if I got results that weren't the results I thought I wanted, then I'd done something wrong. І, по-перше, мене цікавить результати. Які результати я отримав в результаті своїх дій, які я зробила. But program helps me realize that I'm always in the right place no matter what. Але програма мені дала бачення того, що кожного разу я на вірному шляху. And so the question becomes, how can I be present with and accept what is happening now? Але головне запитання, яке я собі задаю, як я можу це прийняти, і як я можу бути з тим, що відбувається зараз. And I've learned that there are two things in the way of me doing that. І у мене є два способи впоратися з цим. My emotions and my thoughts. І я можу або впоратися за допомогою емоцій, або за допомогою думок. If I'm in fear or resentment or guilt, then I'm not in acceptance of what's happening. Якщо я відчуваю, що я зараз відчуваю резентмент, страх, то я розумію, що це не працює. And so one of my spiritual practices is I let that feeling, that emotion happen in my body and I feel it in my body. І що я стала практикувати, я стала усвідомлювати, що я зараз відчуваю саме ці відчуття в своєму тілі. І я дозволяю своєму тілу їх прожити. So if my mind says, you did it wrong, you screwed up, you're not good enough, I ask myself, what is the feeling and where is it in my body? І коли в мене з'являються думки, що я недостатньо хорошо, я зробила щось неправильно, я просто запитую себе, що я відчуваю і де це знаходиться в моєму тілі. When Benji's dad ended our relationship, I thought maybe I had done something wrong. Коли батько Бенджі завершив
вирішив завершити відносини зі мною, я вирішила, що, скоріш за все, що я в чомусь помилилася, я була не права. And my brain wanted to go between shame and blame. It's his fault, it's my fault. It's his fault, it's my fault. І я тоді розмірковувала таким шляхом, що я ділила, це його провина, це моя провина, це його недогляд, це мій недогляд. And instead, I did a 10th step and I worked out that I just needed to feel my grief. Але я все ж таки звернулася до практики 10-го кроку, і я просто сказала, що я маю прожити це горювання. The grief was in my chest and it was very heavy. Це горювання було всередині грудей, і було дуже, відчуття було дуже важке. And so throughout the day, if I found myself having thoughts that weren't helpful and that were stopping me being present, І в той день, протягом дня, і коли я відчувала, що я починаю варити всередині себе, і я перестаю бути тут і зараз, I would just feel the sensation in my chest. я відчувала саме, я прислуховувалася до тих почуттів, які у мене в грудях. And I could do this no matter where I was. І я роблю це незалежно від того, де я знаходжуся. I could drive and feel the sensation in my chest. А я можу бути за кермом і відчувати ту важкість у грудях. I could feed my son and feel the sensation in my chest. І я можу годувати дитиною і відчувати цю важкість. And so I could be present with what was and not fight it, no matter what was happening. І я перебуваю в моменті саме з цим відчуттям, що я відчуваю, і незалежно від того, що я роблю. And I think it's because I felt that grief that I don't feel like anything is wrong today, even though we're not a couple. І це допомагає мені відчувати просто почуття саме горювання, але не сором від того, що ми зараз не пара.